Учора в Ужгороді відбулася робоча зустріч очільника краю із підприємцями Закарпаття. Основною метою заходу було обговорити усі нововведення, законодавчі урегулювання, які наразі вступають у дію. На сьогоднішній день проведено декілька нарад з податковою службою для того, щоб вони організували по графіку роз'яснювальну роботу з підприємцями. Визначено порядок їх навчання. Ну, в принципі, якби будемо бачити вже в результаті. От зараз таке одне із навчань триває. Говорили перш за все про важливі зміни, які запроваджені для фізичних осіб-підприємців в Україні. Зі збільшенням ставок мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму дещо підвищать ставку єдиного соціального внеску для ФОПів. Перша група спрощеної системи оподаткування, як правило, до 10, чому кажу до 10, може бути 1%, 9%. Поки що місцеві органи влади теж поки ще бідні і встановлюють максимальну ставку 10. Але від чого? Від прожиткового мінімуму, на щастя. Тобто 2481 помножимо на 10 щомісяця до 20 числа. 248 гривень 10 копійок, ви це прекрасно знаєте. Якщо буде з 1 жовтня мінятися заробітна плата, ця цифра не міняється. Ми користуємося тою сумою, тим показником, яка є на 1 січня податкового року. А вже із 1 січня 2022 року підприємці зобов'язані встановити реєстратори розрахункових операцій та видавати своїм клієнтам чеки. Щоб пояснити технічні моменти користування програмним РРО, в області розпочали безоплатні навчання. За участі Марти Волощук, яка є представником організації платників податків, яка виступила комунікатором між органами влади та малим та середнім бізнесом. Завдячуючи їй, ми організували це навчання, зібрали представників бізнесу в будівлі обласної державної адміністрації, присутні представники департаменту економіки і податкової служби, яка веде фактично роз'яснювальну роботу щодо користування програмним забезпеченням і як працювати з нововведенням.